Мої вітання усім, хто щойно долучився до парламентського ефіру. Це проект «Політика.UA» і на наступні 20 хвилин гість нашої студії – народний депутат від фракції «Слуга народу», член Комітету з питань екологічної політики та природокористування Зіновій Андрійович. Пане Зіновію, радий вас вітати. Доброго, всім здоров'я. Пане Зіновію, минулого разу ми з вами говорили, зокрема, також про реформу децентралізації, про те, як вона триває. І з того часу, це було більше місяця тому, дуже багато відбулося змін. По-перше, вчергове був відкликаний президентський законопроект зі змінами до Конституції відповідними, і відбулася ціла низка публічних обговорень, широких дискусій з залученням експертного середовища, місцевого самоврядування на, власне, цю тему, на от такий фінальний підсумковий оновлений проект змін до Конституції. Як ви оцінюєте цей процес і наскільки він збільшує шанси на ухвалення оновленої Конституції в частині децентралізації в Верховній Раді? Так, в кінці минулого 2019 року законопроект під номером 2598 в стінах Верховної Ради саме відкликаний був, в частині того, що є сьогодні дуже багато саме дискусійних моментів, питань, які є в нас, народних депутатів, є в українського суспільства, громадянського суспільства. І саме основне, чому він був відкликаний. По-перше, він був відкликаний, де визначальним процесом був саме склад формування змін до Конституції, фахівців, науковців, які взяли на себе відповідальність формувати позицію президента в частині децентралізації законопроекту 2598. Це, в першу чергу, це правники, це фахівці саме конституційних прав. І для мене важливо, щоб цей процес обговорення йшло дискусійне обговорення саме з органами, спеціалістами, фахівцями, науковцями місцевого середовища. Людей, які дійсно в місцевому середовищі сьогодні утримують ситуацію, утримують народовладдя для того, щоб здійснювати пряме народовладдя, принципи демократії, для того, щоб вони мали можливість у дискусіях, в обговореннях, в майданчиках, в круглих столах донести думку до основних засад законопроекту 2598. І дуже добре, що він був відкликаний у грудні минулого року. І за ініціативи народних депутатів у січні почалося дискусійне громадське обговорення на рівні саме обласних центрів. Кожен, практично другий обласний центр сьогодні проводить такі подібні майданчики. Для нас важливо, щоб знизу до гори йшла ініціатива саме тих громад, які знають, як господарювати, як газдувати і робити ті законопроекти більш якісними, вдалими. І саме головне, 20-й рік – це завершальний рік реформи децентралізації. 4 роки реформа децентралізації неплинно рухалась до свого логічного завершення. І завершальний рік дуже важливо провести якісну цю реформу. Для того, щоб і спроможність фінансова, і питання саме спроможності в частині об'єднання добровільного, вони йшли поряд. Поряд для того, щоб сильне місцеве середування, яке є основою фундаменту місцевого середування, основою народовладдя, демократії, буде сильна держава. Чим більше ми фахово, якісно підведемо цей законопроект, тим більше знайдуться однодумців підтримати саме в стінах Верховної Ради, в стінах парламенту прийняття законопроекту 2598. Пане Зіновію, принаймні в публічній площині найбільш такою спекулятивною, дискусійною, гаряче дискусійною є норма про префектів. До речі, сьогодні їх також пропонують називати не префектами, а урядниками. Ваша оцінка, наскільки важливою є сама назва? А по-друге, щодо повноважень префектів, наскільки тут ще немає однозначності? Саме основною дискусією це був інститут префектів, мегаповноважень. Можна сказати, що префекти – це інструменти тиску на місцеве самоврядування. Я як людина, яка 15 років працювала в органах місцевого самоврядування, для нас важливо, що сьогодні орган місцевого самоврядування Україна ратифікувала саме Європейську хартію місцевого самоврядування. І сьогодні, коли ми говоримо про застосування саме інституту префектів, я вважаю, що на даний момент дуже багато є дієвих органів, які і так контролюють органи місцевого самоврядування. По-перше, саме правильний, саме демократичний приклад українського народовладдя – це пряме волевиявлення українського громадянського суспільства, де прямих виборів вибирають того чи іншого очільника громади, чи вже, як буде з 20-го року, голову ОТГ, чи депутатів місцевого рівня. Питання префектів – це, по-перше, запровадження посади префектів формується система підпорядкованості органів місцевого самоврядування центральній владі. Друге питання – це державний контроль
централізується в руках префекта. Він втручається, як і він відповідає не тільки за власні делеговані повноваження, але і за не за власні повноваження, але й за делеговані повноваження органів місцевого самоврядування. І саме важливе зупинення актів чи нормативно-правових актів, чи рішень органів місцевого самоврядування. Це може зупинити тільки суд. В частині префектів саме дозволяється префекту зупинити любе рішення нормативно-правовий акт місцевого самоврядування. Це суперечить статті 8 Хартії європейського самоврядування. Ну і декілька важливих таких процесів, які на даний момент роблять певний тиск і втручання державних органів влади в органи місцевого самоврядування. По-перше, згідно Конституції, джерелом влади є український народ через власні чи делеговані повноваження органів державної чи органів місцевого самоврядування. Я вважаю недопустимим, коли через інститут префектів буде не тільки тиск, а втручання органів місцевого самоврядування. Тому, на мою думку, сьогодні в нашому суспільстві ведеться дуже об'ємне, глибоке публічне обговорення цього законопроекту. Я вважаю, що зміни до Конституції і взагалі закон України, саме головний закон України – Конституція, і ті зміни, які пройдуть, вони мають бути якнайякісніші, бо ми будемо з ними жити, якщо не декілька століть, то декілька точно десятки років для того, щоб прийдешні покоління пожинали якісні плоди оцієї реформи. Ну, от, до речі, спілкуючись тут у студії з експертами, з депутатами, з цього приводу, якраз таки також акцентували на тих позиціях, про які ви згадували. І от найбільш така резонансна – це, звісно, призупинення префектами рішень органів місцевої влади. Одна із робочих версій – це забрати все ж таки цей функціонал і залишити можливість подавати звернення чи подання префекта до Конституційного суду України. Наскільки, от, на вашу думку, це може бути оптимальним рішенням? Що саме Конституційний суд України прийматиме рішення? Ми маємо зрозуміти, що такі зміни до Конституції. Це декілька етапів. Це перший етап, це звернення до Конституційного суду України. Це навіть не перше читання. Для того, щоб визнати підвалини цього законопроекту конституційним на державному рівні. Але я вважаю, коли сьогодні народними депутатами йде дискусійне, жваве обговорення, ми маємо зрозуміти, що після того, як Конституційним судом буде визнано чи не визнано, ми можемо пройти в процес першого читання. І я вважаю, чим виточено, чим краще, чим професійно ми опишемо зміни до Конституції в частині, навіть не тільки префектів, дуже багато є таких застережень, і, можливо, навіть не запобіжники, які мають певні ризики. Навіть ми говоримо не тільки про інститут префектів, а про так звані округи. Сьогодні, на нашу позицію, сьогодні потрібно, вірніше, дворівневе місцеве самоврядування. На рівні села, міста, селища, так рівні ОТГ, на рівні муніципалітетів. І другий рівень – це на рівні областей. Це дуже важливе. І тому сьогодні не треба видумувати ровер. 28 років незалежності, коли орган місцевого самоврядування по крупинках формує свою ідентичність, формує свій правильний рух. Але чому, будь ласка, всі органи влади, центральні органи влади, 28 років незалежності, постійно здійснюють певні експерименти над органами місцевого самоврядування. Якщо ми хочемо правильно і логічно закінчити шлях децентралізації, я вважаю, що на даний момент ми маємо рухатись в процесі добровільної децентралізації і фінансової автономії. Якщо ми сьогодні поряд не будемо розділяти проблематику фінансової автономії, то я вважаю, що це демонтаж автономії, не тільки фінансової, а територіально-адміністративне місцеве самоврядування. До речі, ви дуже важливе питання зачепили, і, як не дивно, воно в рамках концепції змін до Конституції, воно також активно обговорюється, це саме фінансова децентралізація. Який зв'язок між змінами до Конституції і, от, власне, повноваженнями вже фінансовими місцевих громад? Для експериментів, які втримують форпост місцевого самоврядування, для депутатів місцевих рівнів, для голів ОТГ, голів міст, районного, обласного значення, важлива фінансова децентралізація. На жаль, мусимо констатувати, останніх півроку роботи у Верховній Раді йде постійно боротьба за захист місцевого самоврядування. Я пам'ятаю перші законопроекти, де міністром фінансів, так званий акцизний збір, іншими міністрами уряду Гончарука все робилося для того, щоб децентралізацію зробити централізацію. Наприклад, та сама пайова участь. Якщо ми проаналізували за півроку, які законопроекти були прийняті в частині фінансової децентралізації.
Ми маємо усвідомити, що з 1 січня 2021 року не буде пайової участі за зразком законів останнього кварталу 2019 року. Ми маємо усвідомити про певний інститут пайової участі, який сьогодні на даний момент зруйнований в частині того, що пайова участь – це відносини між добросовісним забудівельником і місцевою громадою. Я вважаю, що сьогодні потрібно відновити інститут пайової участі у частині удосконалення, в частині правильних нормативних актів для того, щоб фінансовий ресурс від забудівельника йшов в бюджет тої чи іншої громади. Це будівництво садків, це будівництво шкіл, дитячих майданчиків, але саме головна проблема – це будівництво підвідних мереж, якими користуються ці забудівельники. Другий законопроект, який в цьому році за допомогою депутатів 9-го скликання нам вдалося захистити. Це законопроект 2231 частини збереження акцизного збору. Скажіть, будь ласка, якщо ми сьогодні говоримо про наповнення Державного дорожнього фонду на рівні 100%, 8 мільярдів гривень, які залишилися саме на рівні міст, сіл і селищ для розбудови дорожньої інфраструктури, для загального чи спецфонду в частині того, щоб ми мали можливість саме на місцях розбудовувати країну. І саме основною проблемою акцизного збору була саме у 2015 році. По авторству, по ідеї, по тематиці, по ідеології, по концепції – це правильний законопроект. Але коли минулим урядом, у 2015 році, зробили його натомість зменшення ПДФО з 75% до 60%, зменшили частку на 15% за допомогою альтернативи акцизного збору для нафтопродуктів, і зробили його місцевим, для чого 2017 року піднімати з місцевого рівня, то до державного. І тепер дискусія на рівні живої боротьби. 14 листопада минулого року, коли 276 депутатів захистили місцеве самоврядування. Хочу їм всім подякувати в частині того, що 7,7 мільярдів на 20-й рік залишились за місцеве самоврядування. Розбудова інфраструктури, школи, садочки, соціальна складова, все решта. Але ми маємо зрозуміти, що нас чекає з 1 січня. 2021 року. Якщо ми говоримо, що він буде наповнювати Державний дорожній фонд, будь ласка, хто розподіляє Державний дорожній фонд? Державний дорожній фонд розподіляє керівництво обласних державних адміністрацій. Я вважаю, що має бути задіяний формульний розрахунок чи від кількості кілометрів протяжності доріг, чи від квадратних метрів, чи від дійсно від тих громад, які на даний момент, не маючи автозаправочних станцій, чи мають, вони не мають можливість отримати ці кошти з Державного дорожнього фонду. Я вважаю, що має бути прозорий механізм з 1 січня 2021 року про правильність розподілу коштів державного бюджету. Я вважаю, що акцизний збір, коли міський голова разом з депутатами адмініструє цей податок і старається якомога більше наповнити, щоб більше можна було зробити доріг. Чому руками уряду цей місцевий податок, піднімаючи до державного, забирається до державного бюджету? Невже немає резерву у паливних картках на рівні 20-30%? Невже не можна зробити кроки адміністративного впливу, щоб з 8 мільярдів ми мали мінімум 10-11 мільярдів? Це все торкається фінансової децентралізації. І мною зареєстровано декілька законопроєктів. Це законопроєкти про горизонтальне вирівнювання, наприклад, про індекс спроможності. Ті громади, які мають менше 0,9%, вони мають на рівні 80% дотацій. Якщо громада має коефіцієнт податку спроможності 1,1, у них вилучають більше 50% власних доходів. Я вважаю, що на даний момент ми говоримо про законопроект 2598. В законопроекті 2598 дуже багато закладено ризиків саме фінансової централізації. І для мене важливо, для людини, яка пройшла горнило терни місцевого самоврядування, для того, щоб ми з кожним законопроектом навпаки не тільки підтримували законопроектом місцевого самоврядування, а дали можливість через нормативно-правові акти, через закони наповнювати місцеве самоврядування саме фінансову автономію. Бо сильне місцеве самоврядування, фінансово спроможне, воно дасть можливість сильно розвивати території і регіони. А особливо 4 області, які мають статус гірських областей, де соціально-економічний розвиток на порядок нижчий між тими низинними і рівнинними територіями, які на даний момент мають сталий розвиток. Тобто особливі умови, які треба враховувати. Так? Навіть указ президента про розвиток українських Карпат, де не закладено жодної копійки.
Ну і зареєстрований законопроект про покращення соціально-економічних умов саме чотирьох областей, гірських областей. Для будівництва шкіл, садочків, доріг, де потрібно додаткові капіталовкладення в зв'язку з тим, що десятиліттями туди не вкладалися кошти. Це створення нових робочих місць, це медична, освітянська реформа. Тому фінансова децентралізація для нас, ми маємо зрозуміти, що експерименти недопустимі над місцевим середуванням чи в частині фінансової децентралізації. Ми маємо зрозуміти, як наповнювати фінансовим ресурсом, а не думати центральні органи влади, особливо Міністерство фінансів. Для Міністерства фінансів, для міністра фінансів Оксани Маркарової важливо було процес децентралізації, вірніше централізації, це вилучити якомога більше коштів з місцевих бюджетів. Для неї поняття, що в місцевих бюджетів є надлишок фінансового ресурсу на рівні 80 мільярдів гривень і декілька мільярдів гривень на депозитних рахунках. Так от, цих 80 мільярдів на рахунках Києва, Харкова, Львова і Дніпра, а що мають робити міста районного значення? А що мають робити міста, які ОТГ, які новостворені, які не мають ні інфраструктурної субвенції, не мають ні заправочних станцій, не мають промисловості. Ми маємо їх підтримати саме цими дотаціями. А що ми маємо сьогодні говорити про акцизний збір від тютюнових виробів? Акцизний збір, де адміністрування проводили саме на рівні місцевих податкових інспекцій. Для нас важливо, щоб він не тільки збільшувався в частині адміністрування, а щоб він 100% залишався на місцевому рівні. А що можна говорити про пільги для гірничо-добувних комбінатів? Якщо для них пільга 25% від оренди землі, чому вони мають окремий статус? Чому, може, сьогодні говоримо про надання нібито пільг для Укрзалізниці? Хай закладають менші зарплати для керівників. Чому зарплата у голови Укрпошти майже 2 мільйони гривень? Коли він може утримувати 400 вчителів? Чи 350 лікарів? Чому сьогодні зарплата 365 мільйонів гривень у голови НАКу Україна? Невже сьогодні оці такі так звані державні перекоси не можна регулювати нормативно-правовими актами? Я вважаю, що ні в одній країні немає таких середніх зарплат. Тому для децентралізації, для закону 2598 важливо аспект законопроекту, які дадуть можливість якісно пройти цей важкий шлях дискусійного обговорення з експертами-науковцями, з міськими головами, і вийти на правильний прямий шлях для того, щоб ми прийняли цей законопроект, і не забувати за фінансову децентралізацію. Якщо ми будемо говорити тільки про новий територіальний адміністративний устрій, про зміна перспективних планів, про принципи добровільності, без принципів спроможності, я вважаю, що ця реформа не буде такою якісною, яка вона до цього часу була задекларована. Пане Зіновію, відчувається, що, зокрема, і тема фінансової децентралізації є надзвичайно болючою для вас. Тут надзвичайно багато проблемних моментів. Маємо підсумовувати ваш короткий підсумок. Скажіть, за поточною динамікою, які перспективи того, що те, що ви говорили на початку, що реформа має завершитися у 2020 році, що ми виконали... Правильний шлях, з якого треба було розпочати в кінці минулого року. Це пряма дискусія, пряма комунікація з місцевими громадами, з представниками місцевих громад, які дадуть конкретні пропозиції для того, щоб сформувалася регіональна політика, де будуть передані в особі чи меморандумів, чи рішень на вищі етапи для профільного комітету, який буде їх, я надіюся, враховувати. Я думаю, що депутати 9-го скликання все зроблять для того, щоб завершальний етап законопроекту і так званий реформа децентралізації, яка закладає основні підвали на закону 2598, пройшла якнайякісніше, і ми маємо не забувати про фінансову децентралізацію. Ми не можемо сьогодні говорити про новий територіальний адміністративний устрій без фінансової автономії. Якщо ми будемо забувати про фінансову автономію, ми не завершимо якісно реформу децентралізації. А якісна реформа децентралізації – це якісні громади, які будуть дбати за добробут жителів тої чи іншої громади, будуть розбудовувати населені пункти сіл, селищ і міст і в цілому держави України. Отже, очікуємо на активізацію та прискорення цих процесів. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Зіновій Андрійович, народний депутат України, представник депутатської фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Всього доброго.